placer, please. Thank you very much. Presidente Zelensky, deseo darle las gracias. Знайти час і прилетіти пів кулі зимою. Але ми вас почули навіть особисто через екрани. І ваші сигнали в парламент. І вашу особисту енергію щодо підтримки України, наших людей, наших дітей, які боряться проти російської агресії. Ми це відчули все. Мене було відчуття, що ви саме така людина, яка відповідає тим словам, які ви говорите. І я подумав, що ми вдячні за таку підтримку, і ми повинні також підтримати нового президента Аргентини. Ми впевнені, що у нас може бути потужний...